вами знову я, Назаран. І сьогодні ми граємо за темом на Лілі Ворлді. Хлопчик, шопчик, давайте. Дивіться, які в мене довбануті задання. Я ще довбану і задовбав. Все, пішли. Пішли в казино. Ребята, я бачу, який бафовар, блін. Ладно, пішли в казино. Бафовар це не казино. Я знаю. Ребята, пропишемо, який там. Ой, побігли в казино, побігли в казино, побігли в казино. Казино, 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 казино. Ти вообще-то можеш не рекламувати казино? Я не рекламирую. Но все равно. Не так то. Хорошо, что ты на видео, когда нас смотрят, ну, як, не сильно велика аудитория, плюс казино плохо. Да я знаю. А ты думаешь, на мир? Никто не, ну, играйте с этим балконом. О, пошли сыграем в казино, может? Нет, я не буду играть в казино, я таки не буду на своем канале. Ладно. Побігли цей на навалі ПВП. Так. І ще валь ПВП. Я з топориком піду. Та й теж. У мене в вендері сундуки є топорики. Один топорик. Так, у мене вже губить. Ай! Я впав! Поставь ідеально паузу на дичку. Так, стиль, зараз ми будемо блок топориком. Добув плюс 5 яблук. Круто. О, майн. Точно не сотня. А? Точно не сотня. Топовий нік, самий топовий нік просто. Точно не совсем. Той самий чел. І цей чел, як. І цей чел на самом деле софтер. Блін, мене винесли. А тебе? Ой, у мене, блін, shift. Ого, може яблука цей з дерев добувати? Ну, ти добувай каменем цим. Я мені просто лень. Ні, мотигой, о, огніво я знайшов. І бутилочку якусь. Наша тобі огніво? А я не знаю. Мене вбив железний меч. Железний меч. Так, да, звісно, перший железний меч. Так. Да. Ти де шалкер взяв? Купив на аукціоні за 3 тисячі. Фіга себе. І він був пустим? Да. А там є повні ящики. Ой, шалкери. Вроді. Ти не догадався, що вони дуже дорогі? Да. Ти не догадався, що я тільки що купив 3 шалки на аукціоні? Три? Так. Три шалкера ти тільки що купив? Так. Так. Нафіга? Ну, щоб були. Я пить на фон. Фон? Мені теж надіють на лозу. А? Дивіться, у нас ребята 5 шалкерів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погуляти. Слухайте, не знаєте, як краще за шалкера?
Надо в Эндермир и ты, чтобы их скрафтить. Там предметы надо мощные. Я покрасить их. Покрасить? Взять краситель и цей. Соединять. Я покрашенный жалкий. Кем? Чем, точнее? Крашенькином. Ты знаешь, что наши шелкеры красителем в верстаке? Да. Знаешь? Вроде. Я знаю, я сам легкий способ знаю покрасить их в черный цвет. Я уже их покрасила, угадай как? Как? Я взял, короче, на свою железу и чуть-чуть целого синего красителя скрасил. Понял. Ой, да, старишь, она так долго не была? Да. Ай, бьют с зачарованным мечом на остроту 2. А ты так, 2 секунды. Так. Берем стак палок. Берем 2 стака булешника. 3. 2 и 3. Так, еще 32 тупора можно скрафтить, только надо стак палок. Так. Если что, я скажу, когда будем заканчивать видео, потому что мою зарядку я, как говоря, забыл в одном месте. И, так. Блин, я походу долго не сможет снимать. Поставь на зарядку телефон. Я скажу, я забыл зарядку в одном месте. Да. Я не могу зарядку. Да. А ты же все равно интересно? А? Я не понимаю, тебе все равно интересно? Шо? Да я оставил свою зарядку, тебе все равно интересно? Интересно. Я тебе не скажу. Так, на получается тебе. Зачем? А я не знаю, чтоб убивать всех. Так, на. Ребят, наши миски на стикере 6. Так, бо в мене Андерсендук заповнен. Топорами. Пау. Ё-моё! Блин, мене замочили. Алло, Артем. Друзі, що з ним? Так. Вайп. PvP. Надіюся, у нього все добре. По голові треба бити. Ауч! Чого мене вбивають? Друзі, ви не знаєте? Так, вайп. Піві-пі. Так, зараз перевіримо, чи він сидить тепер. Його вибило. Thank you.
Ё-моё. Так, на вальт идем. Так, снизим. Боже, залезный мяч. Я по нему не попадаю. Сейчас він б'є якоюсь фігньою. Так. Пі-пі-пі. О, друзі, я це і подумаю над тим, щоб стримити з читами. Хоча це не чесно. Як думаєте, це нормальна ідея? Так. Я все поклав. Зараз роздамо те, що мені не треба, ігрокам. Так, друзі. Роздаємо все! Тепер йдемо на вальп PvP. Такс. Ё-моё. Ні, друзі, я в шокі. Такс, це капець просто, друзі. Як я зміг топку вибити? Точніше не я, а вибити зміг, а підібрати зміг топку. У мене руки просто трясуться зараз. Я настільки радий, що просто вспів прописати Хоме. Ей, а ви будете йти? Як думаєте, Артем офігеє? Від того, що я зміг вибити. Я б офігел, якщо б мій друг вибив би топку. Якраз тоді, коли я пішов би, коли в мене щось з інтернетом сталося б, я би був в такому шоці. Він що, тепитись може? Просто обезнув.
зайчик не втечет. Я вдаю, мої сорси, які я з нього вибив, згоріли. Ну і добре. Пі-ві-пі. Ні, я такий радий, що зміг його вбити, того черв'яка. Де цей меч? Наветуючий! О, бой, бой, бой! Я йому пару хп зміг знести. Він просто всіх виносить. Треба мені зелену невідомості купити. Я йому зносив кафе. Так. Валь. Так. Він ще в ПВП режимі. Я уверен, в нього 18 хп. Треба взяти щось посильніше. Те, що в нього. Так, тепер йдемо на варп. ПВП. Енто. Блин, варит PvP. Ой. Ай, лисовичек меня убил. Що я йому наніс таку травму? Мерим взагалі. Він навіть не думав, що я буду писати команду та травму. Можна в мене тут читимо? Ой, я б його вбив би дуже легко. Але якщо б в мене було б... Чун. Якщо ще один у нас не тут і так, мене б'ють і збивають. Ох, блін, не вбив. Я думав, ми з ним друзі вбили одного. Добре. Блін, я пробував задонатити, але в мене щось не виходить. Треба ще раз попробувати це зробити. Ай-яй-яй, больно було впасти, дуже больно. Крисо! Крисячно! Токс.
это был лук взятый, думаю. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так, смерть, у вас есть новый запрос на дуэль. Так. Принять. Блин, я думал, я вытащу його. Блин, він оказався сильнішим мене. А якщо мені ще раз дуель кинуть? Я вытащу того, хто мені дуель кинуть. Лишиться. Ой! Так, зберемо зараз лук і стріляємо. ПВП. Так, добре, пишемо вальп. Так. Ой, треба ж лук взяти. Він тупорик. Добре, друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Я його зняв, на жаль, без тема. Всім дякую за те, що подивилися його. Всім пока!